Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Підбиваємо інформаційні підсумки 24 травня. Для вас працює Яна Шершун. Нині у випуску. Ухвалили вирок малолітньому вбивці. Велика вода, ситуація з підтопленням, епілепсія – не вирок, лікування – недуги. Греко-католицькі святині, церквами Закарпаття. Мукачівським міськрайонним судом Закарпатської області закінчено розгляд справи та оголошено вирок у кримінальному провадженні по обвинуваченню неповнолітньому жителю села Нижня Апша, який жорстоко вбив свого товариша, нанісши йому більше 20 ножових поранень. Сам обвинувачений свою провину визнав. Який вирок ухвалили судді, розкажуть мої колеги. Сьогодні в Мукачівському міськрайонному суді закінчився розгляд справи щодо резонансного вбивства, яке сталося в Нижній Апші того року. Біля будівлі суду зібралися усі небайдужі. У нарадчу кімнату для винесення вироку судді пішли ще 22 травня у другій половині дня. Найбільше на вирок чекав батько убитого хлопчика. Вот смотрите, это был живой. Смотрите, вот еще, смотрите, раз. Какой он был, смотрите. Давайте вот, что он сделал. Смотри, какой урод сделали. Вот, смотрите. На тілі убитого експерти зафіксували більше 20 ножових поранень. Під час досудового слідства обвинувачений зізнався у скоєному. Просить вибачення за вчинення перед своїми батьками, перед потерпілими та судом. Він шкодує, що так сталося. Підтримав позицію свого захисника щодо перекваліфікації його дій на статтю 116 КК України, по якій свою вину визнає в повному обсязі. Ствердив, що саме він скоїв даний злочин та спричинив ПОП вказані тілесні ушкодження. За словами обвинуваченого, під час сварки від Василя Попа звучали образи та провокації в його сторону. І це стало причиною жорстокого нападу. Прокурором до суду було надано висновок експерта, відповідно до якого неповнолітній обвинувачений у момент вчинення злочину перебував у стані сильного емоційного напруження. В ході сварки, яка раптово виникнула між ними, в стані сильного душевного хвилювання, зумовленого явною непристойною поведінкою потерпілого ПОП, який висловив на адресу Турди своє ставлення до нього як до чоловіка та на адресу дівчини, до якої обвинувачений мав почуття у формі особливого цинічного глузування. Та з врахуванням вимог закону та обставин, які пом'якшують покарання неповнолітнього та відсутності обставин, які обтяжують його покарання, суд ухвалив. Турда Василя Васильовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 116 КК України, призначивши покарання позбавлення волі на строк 3 роки 6 місяців. Початок строку відбування покарання Турда Василя Васильовича обчислювати з 23 квітня 2018 року і з врахуванням періоду перебування його під вартою з 15 березня 2018 року по 5 квітня 2018 року. Крім того, суд стягнув на користь потерпілих 1,5 мільйона гривень моральної шкоди. Та такий вирок не задовільнив потерпілих і найближчим часом на вирок суду буде подана апеляція. Как можно это? Издеваться, они издеваются за вас. Три года. Убил 27 родителей. Ну как это? Обязательно будем подавать, потому что это нереально. Потому что в других странах это за животное и больше срока дадут, чем у нас вот за жизнь ребенка и с издевательства. От 10 и больше. Потому что реально он заслуживает. Звісно, ну я б говорю, від 10 і вище, це реально, ну не 3. Як стверджують адвокати потерпілої сторони, є багато доказів, які спростовують деякі покази свідків. Також обурені тим, що суд не взяв до уваги деякі факти. В першу чергу це відео з камери відеоспостереження, яке підтверджує той факт, що підсудній не перебував ні в якому стані сильного душевного хвилювання. Після скоєння злочину вони вдвох вийшли в двір, вдвох вони шукали одіяло, яким потім був накритий труп. За всі ці судові процеси жодного разу не було допитано в судовому засіданні іншого і єдиного свідка скоєння злочину. Тож наразі протягом кількох днів сторони можуть подати апеляційну скаргу на вирок суду.
Станом на сьогоднішній ранок на території області залишаються підтопленими 241 дворогосподарство, з яких 23 житлові будинки, більше 2000 гектарів сільгоспугідь та пасовищ. Також водна стихія пошкодила 15 мостових переходів, зруйнувала 2 мости та 930 погонних метрів берегоукріплень. Наразі повністю відновлено проїзд дорогами, які були перекриті через підтоплення. Підрозділами ДСНС проводилось відкачування води з приватних дворогосподарств та внутрішнього стоку загальним об'ємом 11920 метрів кубічних, інформують рятувальники. Прогнози ж синоптиків невтішні. На найближчу добу в регіоні знову обіцяють опади. І трагічна новина з Воловця. О 8:40 24 травня однією з пошукових груп було знайдено тіло хлопчика, що вчора впав у річку Вича. Місце виявлення знаходиться за 3 кілометри від місця зникнення на вулиці Яблунів у селищі Воловець. Для пошуків залучались 20 рятувальників, 12 поліцейських, 5 працівників лісового господарства та близько 20 осіб місцевого населення. Залиті двори, городи, оселі та підвали. Одним з регіонів, який чи не найбільше постраждав від паводку, є Перечинщина. За якихось півгодини вулицями деяких сіл буквально текли ріки. Про наслідки негоди – далі Мар'яна Мартин. Ми там відмінна прочистили, тут все. Мусор тут вулиці, та воду черпаємо метаносні гранки. Порядки наводимо. Нині у дворі пана Івана води вже немає. З ночі чоловік разом з сусідами порається біля хати. А пані Мар'яна згадує той жах, що пережила. Каже, річка пустилася її двором. Там чоловікова техніка стоїть, там у нас запаси їжі для свині, все затоплено, теж тут все наму, теж хто тут, котел новий там стоїть, можете зайти подивитися. Аналогічну картину вночі спостерігали чи не всі жителі села Тур'я-Поляна. Картошка, косуля, кабачки, кукурудза. Громада дерев йшла, лавочки позабирали. Сільські депутати вже створили комісію, рахують збитки та хапаються за голову. Це все було позаливано, через домохолото відкрили двері, вода, все, свині, все, корови виводили, бо вода резко все, підняла і, і забрало лавку, то вже другий раз. Тут вода була, видите, як метр води було, все, видите. Метр залито, вода, все, то відкриті були двері, річка протікала вся. Тут вода пошкодила не тільки врожай та залила двор господарства. Знесла течією 3 мостові переправи. Аналогічна ситуація в селі Тур'я-Пасіка. А на дорозі між селами Порошково та Свалявка стався сув ґрунту. Дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Зараз здійснюються роботи стосовно того, щоб обозначити це місце відповідними знаками дорожніми. Залиті водою поля, галявини, пасовиська. Синоптики кажуть, протягом 3 діб випала місячна норма опадів. Загалом за 3 доби у нас випала в області майже місячна сума опадів. Найбільше опадів випало в центральній частині краю. Це басейн річки Боржава, ріка Тересова. Така кількість опадів призвела до формування вище середнього рівня паводку на басейні Боржави. Можна сказати, що це один з найвищих паводків за останні 2 роки. Та за прогнозами, ситуація більш-менш стабілізується. Однак не у найближчі дні. Дощі з грозами триватимуть аж до неділі. Постраждала від негоди і Хущина. Там також затоплені дворогосподарства та сільгоспугіддя. Окрім того, зруйновано кілька метрів берегоукріплень та мостових переходів. Вікторія Василенець знає більше. Місцеві водойми вийшли з берегів та розлилися на поля. Ґрунтові води теж завдали багато лиха. Як наслідок, підтоплені дворогосподарства та сільськогосподарські угіддя, зруйновані берегоукріплення та мостові переходи, перелив води через автомобільні дороги та призупинений рух транспорту. Найбільше постраждала Іршавщина. Тут майже 200 підтоплених дворів і 1585 гектарів сільськоугідь досі у воді. А у Вільхівці вранці четверга ще й призупинився рух по автошляху Мукачево-Рогатин. Цілий день на місці працювали рятувальники. Власне, за допомогою насосних станцій вони відкачували воду з дороги. Так, вода вийшла на дорогу. Зараз
повністю підтоплена вся траса від сільця до самої Вільхівки, до мосту, той дамби, що типу, за греблею селою. Працює наша пожежна насосна станція, автомобіль рукавний, наш особовий склад Хуст, ДПРЧ 10 місто Хуст і особовий склад ДПРЧ Лишавського. Навіть без суттєвих опадів рівень води на околицях знижується повільно. Ґрунт перенасичений вологою. На Виноградівщині теж не краща ситуація. Тут 240 гектарів підтоплено. Великі ком'яти буквально плавають. Поблизу ж Хуста картина теж вражаюча. Рівень води у Тисі значно піднявся і тримається. За словами заступника начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер 10, лихо місто обійшло. Однак локальне підтоплення спостерігалися. Ми всі бачили в інтернет-мережах. Це вулиця Івана Франка в районі вокзалу, там було підтоплені два господарства. Но то внаслідок того, що стісні каналізаційні системи не встигали приймати воду. Плюс, як зауважив вчора перший заступник міського голови Федько Іван Михайлович, всі знімають, коли стається біда. А не знімають, коли хтось бере і накидає в ту ж саму стісну каналізацію сміття, яке потім і забиває її. Підвальні приміщення теж де-не-де підтопило. Причини – ґрунтові води. Хуський район постраждав більше, аніж його центр. Зараз на території Хуського району залишаються підтопленими пасовища в районі сіл Стеблівка-Сокирниця біля 150 гектарів, ну, так як і минулої доби. В селі Данилово біля 20 гектарів, плюс в селі Данилово. Було ще підтоплено вчора 4 господарства, щоб вода була в підвальних приміщеннях, підтоплені колодязі. Зараз там внаслідок прориву дамби річки Розбайнуло, вода стекла на поля. Городи, двори та підвали підтопило і у Данилові. Місцеві не стримували емоцій. Вода в нас дуже часто туй буває, бо доки туй з галорусла цього тахарили, доки був совхоз кожного року, а тепер вони чистяться, отоки маймалося чистять. Шкоди, все шифер одвезло, садибу всю взяла, все, що насаджено, картошку, помідори, парадички, все однесло. Купили ми 3 місяці тому кухню, но син її поклав на таке, підклав її мало, та не було в воді. Ну, а тут теж так була вода, так. Так десь була вода. Закотилися, на дно ми утягли, вона і сеуці ми не водимо. Сушимо. Було так видно. Диван, то все було в воді. Котел, холодильник, ото рідко, доки була вода. Ну, так і всі підвали, що потопило. Ми позакривали гурі повиносили, бо то все було в воді, не можна було прийти. Аж до цієї ступеньки ще, якщо б було, може, минут 15 і вода вже б була туй. І так була, ну, ступеньку. Що сюди не кайте, ми вчора шлангом і змивали, сюди ці п'ята нахмали. Вітіплю, а ми виховали. А сюди не зайшло до ціплят. Данилівський сільський голова каже, що дійсно найбільше селу робить лихо місцева водойма. А люди, котрі живуть поруч, завжди страждають. Проблема у тому, що в 70-х роках, коли робила, 80-х, коли робилася меліорація, 70-х, то так проєктанти спроєктували, що два потічки один одного підпирають. Вони з'єднуються теобразним образом. Тобто, коли рівень піднімається в один, в одній річці друга не може протекти. Там потрібно великі кошти укласти, щоб русло розширити. Якщо завтра, післязавтра буде дощ, проблема буде. Аби розчистити русло тутешніх річок і, зрештою, побудувати міцні дамби, потрібні кошти, яких поки нема. Відтак, на надійний захист залишається тільки сподіватися.
Кілька днів тому ми розповідали про українських військових, які потрапили в полон до бойовиків так званої ДНР. Окупанти звинувачують військових Збройних сил України в плануванні терактів за дорученням військової розвідки та СБУ. Нагадаємо, вісьмох наших воїнів захопили поблизу Новотроїцького 22 травня. Вони їхали на вантажному автомобілі, проте відхилилися від маршруту і в'їхали на окуповану територію. Український політв'язень Станіслав Клих оголосив голодування. Причинами такого рішення стали холод у камері та погана їжа, від якої чоловіка постійно нудить. Про це розповіла правозахисниця Тетяна Щур на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, голодування Станіслава Клиха – це заклик, благання, крик про допомогу, адресований новому президенту самотності і темряви. Нагадаємо, Станіслава Клиха засудили до 20 років у в'язниці РФ за нібито участь в бойових діях проти російських військ під час Чеченської війни взимку 1994-95 років. Політв'язень заперечує обвинувачення та заперечує те, що коли-небудь взагалі був у Чечні. У 2017 році чоловік зазнав примусового психіатричного лікування за рішенням керівництва російської в'язниці, де його утримують. На пункті пропуску Тиса у баку мікроавтобуса виявили цигарки. 37-річний українець намагався поза прикордонно-митним контролем перевезти чималу партію тютюнових виробів. 380 пачок цигарок він упакував у вакуумні поліетиленові пакети та помістив їх у паливний бак свого транспортного засобу. У встановленому законодавством порядку мікроавтобус «Мерседес Спринтер» 2003 року випуску та виявлені у ньому тютюнові вироби у правопорушника вилучено компетентними органами. І замість очікуваного прибутку наш співвітчизник зазнав збитків на загальну суму майже 200 тисяч гривень. Майже 15 мільйонів гривень на інфраструктуру. Наприкінці квітня Кабінет міністрів України затвердив розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад у 2019 році. Баранинська, Вільховецька, Іршавська, Перечинська та Тячівська громади вже подали перелік проєктів на всю суму субвенції разом з проєктними заявками на розгляд ОДА та отримали висновок щодо відповідності поданих проєктних заявок плану соціально-економічного розвитку ОТГ. Найбільше – 3,5 мільйонів гривень отримає Вільховецька ОТГ, трохи більше 3 мільйонів отримає Тячівська. 2 мільйони 800 тисяч гривень надійдуть до Полянської, 2,5 мільйони і 2 мільйони 300 тисяч відповідно отримують Баранинська та Перечинська. І 600 тисяч гривень надійдуть до Іршавської ОТГ. Всього цими громадами подано 16 проєктів, з яких 13 – на капітальний ремонт доріг та вулиць, а також по одному проєкту – на закупку спецтехніки, на капітальний ремонт школи та на будівництво дощової каналізації. Кабінет міністрів визначив порядок здійснення верифікації та моніторингу державних виплат, пенсій, допомог, пільг, субсидій. Про це інформує урядовий портал. Для верифікації використовуватимуть інформацію, яка впливає на визначення права на отримання та розмір таких виплат. Ці дії реалізовуватиме Мінфін, який прагне сприяти розбудові справедливої системи соціального забезпечення в Україні. Протягом 2018 року за результатами верифікації державних виплат Мінфін надав понад 7,5 мільйонів рекомендацій щодо перевірки близько 2 мільйонів 600 тисяч отримувачів соціальної допомоги. У відомстві розповіли, що у бюджет за вказаний період потрібно повернути 50 мільйонів гривень державних виплат, які помилково призначили громадянам. Епілепсія – не вирок. У 70% випадків хвороба лікується медикаментозно, решта – кандидати на хірургічне втручання. З 2007 року до Закарпатського клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді звернулося майже 10 тисяч хворих на епілепсію. Про лікування, причини та наслідки хвороби детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Це 8-річний Юрко з Івано-Франківська. 2 роки тому хлопчик у школі знепритомнів. Я просто перевернувся та й все. Я нічого не пам'ятаю. Відключився. Вчителька подзвонила, що він знепритомнів. До хвилини це триває. Це для нас далі шок. Просто він не відчуває цього, коли з ним має статися, і я дуже боюсь за нього. Проблема вже 2 роки. У малого бувають приступи. Багато що проходили, нічого не знайшли. Приступи повторяються, він п'є лікарства. І нам просто порадили, що є ще тут хороший лікар, щоб ми пішли провіритись.
Майже 10 тисяч хворих на епілепсію з 2007 року звернулися до Закарпатського клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді. У Закарпатті понад 8 тисяч краян страждають від цього недугу. На рівні Європи це 6 мільйонів пацієнтів. У світі на епілепсію хворіє до 1% людей. Епілепсія – це хронічне захворювання головного мозку. Хронічне, уже саме по собі, має на увазі, що це принаймні два напади або більше. Дуже рідко, що один напад може вважатися епілепсією. Але є ще дуже багато станів, які є подібні, коли є захворювання, про яких підозрюється, що у пацієнта є епілептичні напади. Або, наприклад, пацієнт має одиничний напад в гострий період якогось захворювання. Тобто, наприклад, пацієнта в момент того, як стався інсульт, відбувся епілептичний напад. Це не є епілепсія. Або, наприклад, на фоні інтоксикації стався напад. Це не є епілепсією. Або, наприклад, людина не спала. Напад – єдина можливість виявити хворобу. Ніяких інших симптомів у епілептиків не буває. Тобто людину нічого не турбує і не болить. У 20-30% пацієнтів визначити причину не вдається, кажуть лікарі. Епілепсія проявляється у багатьох формах – як генетичних, так вроджених. Також може з'явитися внаслідок травм, інфекцій, інтоксикацій, інсультів, пухлин тощо у пацієнтів різного віку. Дуже часто встановити, що відбулося. Сама розмова. Це огляд пацієнта, коли ми в огляді можемо побачити деякі речі, які не можуть підказати. Якщо ми говоримо про діагностику, це два основні методи обстеження. Це МРТ, і в випадку епілепсії мова йде про 1,5-теслове МРТ по епі-протоколу. Тобто, наприклад, МРТ під час епілепсії – це не є таким стандартним МРТ, як робиться пацієнтам, наприклад, з головним болем. Воно трошки відрізняється. І це є електроенцефалограма. У 70% випадків недуг лікується медикаментозно. Інколи ліки вдається підібрати медикам не з першого разу. Доводиться міняти препарати та коригувати їх дозування, поки вдасться досягти контролю над нападами. Бувають випадки, коли пацієнту не допомагає лікування через те, що це не епілепсія, а інше захворювання. У дітей часто буває так зване у народі переростання хвороби. Решта – кандидати на хірургічне втручання. У кого є форми епілепсії, в якій є чітка причина, ми шукаємо цю причину. По-друге, після того, як ми знаходимо цю причину, ми розглядаємо варіант, чи можна видалити. І якщо мова йде про скроневу епілепсію, де найкращі результати, то, наприклад, часто ми знаходимо причини при оперативному втручанні, які можна забрати, і це дає ймовірність того, що 80% або навіть більше, що пацієнти після операції напади зникнуть повністю, або їх стане значно менше. Якщо ви стали свідком нападу, коли людина втратила свідомість, посиніла, а може навіть не дихає, треба повернути її на бік, підкласти щось під голову, звільнити дихальні шляхи і викликати швидку. Ніяких силових дій, аби розкрити рота і витягти запалий язик, не потрібно. Це лише зашкодить. Кабінет міністрів України схвалив український правопис у новій редакції, яку розробила Українська національна комісія з питань правопису. Зокрема, він передбачає появу на початку слова літери «и». Наприклад, «індик» писатимемо саме через «и». Матимемо менше дефісів, поп-музика, веб-сторінка, прес-конференція писатимемо одним словом. З'являються фемінітиви – директорка, учениця, філологиня, поетеса та інші. На знос української мови у 2019 році ці зміни не вплинуть. Їх впроваджуватимуть протягом 3-5 років. Берегово святкує Дні міста з концертами, ярмарками та театральними дійствами. Офіційне відкриття урочистостей відбулося о 14:00 на центральній площі населеного пункту. Вже діє ярмарок, а ввечері на гостей очікує концертна програма. Незважаючи на робочий час та непевну погоду, у центрі міста ажіотаж, звичайно, здебільшого на свято завітали туристи. Заходи до Дня міста триватимуть 3 дні. На Хущині у селі Крайниково збереглася одна з найстаріших дерев'яних церков Закарпаття. При тому, що майже півстоліття храмом ніхто не опікувався. Більше про божницю у сюжеті далі. Дубів, які є коло церкви, вони є старіші за саму церкву, їм є около 600 років. Із них побудований найстаріший дерев'яний храм Золотарівського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії. Церква зведена майже на рівному місці в селі Крайниково Хуського району. З 1947 року і по 1999 храм, за словами отця Михайла Кіша, буквально був прохідним двором. Майже півстоліття церквою взагалі ніхто не опікувався. Це, я би так сказав, десь чудом, що вона збереглася в такому стані. І тому що без догляду, ясно, що вона припадає.
Ну тепер вже є кому доглядати, хоча дуже складно. Храм Святого Михайла збудований у готичному стилі, заввишки 25 метрів та завдовжки 14 метрів. Всередині дошки розписані іконостасом. Автором окремих ікон можна вважати маляра Яворського з Вілок. До моменту, коли церква відкрилася, його майже не було видно, цих всіх ікон. Вони були, можна так десь, як вверху. Так? Тобто, а чим далі, тим більше воно якби просвітлюється і дає свій той перший вигляд. Це колоди. І колоди, і потріскані, як колоди. Торік тут відзначили ювілей церкви 350 років. Досі вірники продовжують його відвідувати, адже саме вік і є особливістю храму. Подобається дуже. Старину, релігійністю, духовністю. Стіни навіть тут, казав отець Ісаєвич, у нас був тут присутній та казав, що ці стіни говорять про минуле церкви. Ходили сюди наші батьки, діди, прадіди, та й ми ходили. Вражає церква і туристів. Письменник та журналіст Олександр Гаврош називає храм одним із чотирьох шедеврів Золотарівського деканату, у якому цікавими є буквально все – від зовнішнього виду, де поруч насаджені старовинні дуби, і до внутрішнього оздоблення. Можливо, тому тут, каже, минувшина не відчувається, а скоріш навпаки. Це є жива сучасність, у нас мало записів і часто ми навіть не можемо точну дату сказати, не те, що сказати, хто будував церкву чи хто її розписував. І тому дуже добре, що останніми десятиліттями почався рух за те, щоб ці дерев'яні пам'ятники, дерев'яні церкви стали справді такими нашими візитівками. Кілька років тому тут вдалося перекрити частину даху. У планах продовжити ці роботи. Зберігає церкву всіма силами, але для більш масштабних потрібно фінансування. Такими були найактуальніші новини 23 травня, а вже у завтрашньому випуску ми розкажемо про таке. Протестували полонина без вітряків. Срібний Татош – поринути в середньовіччя. Будьте в курсі новин, стежте за нами у Фейсбуці, а також шукайте інформацію на нашому офіційному сайті. Я ж з вами прощаюся. Побачимось на М-студіо.